Я Гуріна Алла Вікторівна, мені 37 років, одружена. Освіта повна вища. Закінчила Луцький державний технічний університет, спеціальність фінанси, кваліфікація фінансист-економіст. З 2003 по 2015 рік працювала у Волинській обласній дирекції АТ «Райфайзенбанк Аваль», займаючи посади головного економіста та начальника відділу платежів та супроводження операцій операційного управління. В зв'язку з ліквідацією Волинської обласної дирекції була працевлаштована у комерційному банку «Преміум», в якому пропрацювала 6 місяців. В зв'язку з ліквідацією даної установи займаюсь пошуком роботи. Своїми сильними сторонами вважаю відповідальне ставлення до роботи, гнучкість поглядів, швидко приймаю досвід і здобуваю нові знання. Захоплююсь музикою, літературу полюбляю і проводжу активно відпочинок. Мета моя – пошук роботи у банківській сфері.